Що росіяни наступали якраз через наше село, і мою хатку розбили, і вимушений був виїжджати. Микола Ковалик вперше приїхав на Західну Україну 12 жовтня минулого року через повномасштабну війну. Його село Оленівка, що у Запорізькій області, окупували російські війська ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Чоловік розповідає, в березні його будинок зруйнувала ракета. Тепер там вирва. Не розбирали, куди стріляють, в кого стріляють. Стріляли, куди попало. Бог, мабуть, так зробив. Не було мене вдома якраз. От, а коли прийшов, то вже купу розвалин побачив. Мабуть, ракета, бо ямка велика була. Документи і змінний одяг – все, що взяв з собою з місця, де проживав все життя. Пригадує, дорогою тікати з рідного села було страшно, тому йшов пішки полями. Потім електричкою до Запоріжжя, а звідти в Павлоград, що на Дніпропетровщині. Там був до осені, потім вирішив їхати в Тернопіль. Щось потягло мене на батькову батьківщину. Вирішив сюди, приїхав. Мабуть, корні тягнуть свої. Люди добрі. І я тоді ще на українській мові не дуже розмовляв. Але все одно відносились дуже добре. І тут, хоча Карітас в той час не працював, до 17 жовтня вони не працювали, але мене все одно взяли і приютили, як рідного, можна сказати. З того часу пенсіонер живе в приміщенні благодійного фонду «Карітас». Тут допомагає волонтерам, щоранку, каже, починає день з молитви. Хто приходить молитися, становляться отут, от на цьому місці. От. А отець читає молитву, і ми разом за ним повторяємо. Зараз, в першу чергу, прошу замирення. Щоб наступив як можна скоріше мир в нашій країні. Ну, за наших вояків прошу, щоб поменше їх гибло. Сім'ї Микола Ковалик немає, з найближчих залишилася сестра в Запоріжжі та двоє племінників. Ще один нещодавно загинув на війні. 36, молодий ще був. Вчора вона мені подзвонила і сказала, що сина вже нема. 5 січня вбили. В жовтні чоловіка прооперували тернопільські лікарі. Зараз проходить реабілітацію. Каже, лікарі рекомендують щодня прогулюватися. Я ще не хочу бути таким немічним. Микола Ковалик каже, вірить в перемогу України, але жити планує на Тернопільщині, бо свій будинок вже відновити не зможе. Якщо б знайшов собі половинку, хочу, чесно кажучи, щоб жіночка була теж така тиха, спокійна, як я. То вже і разом дожили б віку свого. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Суспільне новини, Тернопіль.